Вітаю на нашому YouTube-каналі! З вами Роман, і ми починаємо готувати вас до сезону пил. Сьогодні розповім про одне з останніх наших поповнень серед електричних пил – модель Vitalsmaster EKZ2441. Ми пройдемося по її зовнішніх та внутрішніх особливостях та перевагах, тож вмощуйтеся зручніше, буде цікаво! Почну з того, що пила EKZ2441 найдоступніша з лінійки Vitalsmaster, але при цьому має параметри порівняні з одним із топових електропил Vitals. Так, наприклад, в моделі встановлено двигун потужністю 2400 Вт, розрахований на тривалі навантаження. Пильна гарнітура електропили, ланцюг і шина – виробництва Vitals, якість яких не поступається всесвітнім брендам. Однак, при бажанні ви завжди можете підібрати схожу за параметрами гарнітуру того бренду, який вам до вподоби. Наприклад, торгової марки Oregon, який чудово до неї підійде. Довжина шини становить 16 дюймів, кількість ланок на ланцюгові 57 штук, крок ланцюга 3/8 дюйма. Хочу зробити акцент на потужному електродвигуні пили. Обмотки, статора і ротора в нього виготовлені 100% міді. Потужність становить 2400 Вт. До речі, двигун тут аналогічний тому, що встановлений у найпопулярніших серед електропил моделі Vitalsmaster 2440. Для більшої ергономічності та маневровості пили розташування двигуна в електропили поздовжнє. В моделі є електронна система плавного пуску, яка, зменшуючи пусковий струм, дозволяє плавно запустити і розігнати електродвигун без ривків і стартових перевантажень. Високоякісні підшипники від провідного виробника забезпечують тривалу роботу інструменту. Шестерні редуктора в даної моделі металеві, а напрямна зірочка виготовлена з високоміцної сталі. Є безключовий натяг ланцюга. Механізм виконаний максимально надійно і зручно. Автоматичний масляний насос з металевою напрямною шестернею для подачі масла на ланцюг. А для швидкого доступу до насоса передбачене віконце. Масляний бачок має індикатор рівня масла, що дуже зручно. Також наявні індикатори підключення до електромережі та перевантаження. Перший завжди допоможе вам дізнатися, чи підключена ваша пила, а другий у разі надмірного навантаження на двигун попередить про необхідність призупинити роботу. Для безпеки в даній моделі присутня кнопка запобігання випадкового включення. А ефективне аварійне гальмо ланцюга спрацьовує за 0,12 секунди. Прогумована накладка на руків'я додає зручності при використанні, а фіксатор електрокабеля дозволяє працювати і не боятись висмиктування кабеля з розетки. Дякую за увагу, друзі! Сьогодні мова у відео йшла про пилу електричну Vitalsmaster EKZ2441, про її переваги та фішки. Це не останнє відео про пили, адже, як я сказав раніше, будемо готувати вас до сезону та розповідати цікаве про бензо та електропили. І повірте, пили Vitals вас ще здивують, тож, як кажуть, не перемикайтесь! Якщо у вас залишились запитання, залишайте свої коментарі нижче під відео. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, інструменти Vitals для надійної роботи з задоволення. До зустрічі!